Кладовище в Ялівщині. В часи російської блокади Чернігова тут ховали померлих і загиблих від російських обстрілів містян, а також військових. У них тут окремий сектор із похованнями. За планами міської влади, тут має з'явитися меморіальний комплекс. Це кадри візуалізації проєкту. Тут будуть смітники, доріжки, відеонагляд, автоматичний полив, а на самій території висадять дерева. Ось такий вигляд матимуть меморіальний пам'ятник голуби, лавки та могильні надгробки. Однакові всі могили з улаштуванням в центрі, ну, скажімо так, меморіала. Тобто це все погоджено з родичами загиблих. Це на сьогоднішній день вже більше 85, 88, якщо не помиляюсь, там поховано наших захисників. З ними все це погоджено. Управління житлово-комунального господарства міськради на початку вересня провело тендер щодо облаштування меморіалу. На нього подалась одна фірма, яка і перемогла в аукціоні – це ТОВ «Іннолапс». Підрядник має виконати ці роботи за понад 43 мільйони 700 тисяч гривень. Про саму фірму-переможницю відомо таке. Вона, за даними «Юконтрол», 4 рази виконувала замовлення від управління житлово-комунального господарства міськради. Тричі від комунального підприємства міськради «Паркування та ринок». Вони сходи робили на валу, це їхня робота. Тобто це один із місцевих підприємців. Справа в тому, що ніхто крім нього не зайшов. Тобто взагалі на сьогоднішній день могло відбутись таке, що ніхто взагалі не зайшов на тендер. Підприємство має статутний капітал 500 гривень. Зареєстроване у цьому багатоквартирному будинку в спальному мікрорайоні Чернігова. Кінцевим бенефіціарним власником «Іннолапс» є Олександр Несін. Чоловік є керівником ще 5 підприємств і всі зареєстровані за однією адресою. Компанія, яка виграла цей тендер, воно не має відповідних працівників відповідної кваліфікації, матеріально-технічної бази для виконання цих робіт. Тому що в штаті цієї компанії 4 людини, 2 з яких слюсари, 2 на адміністративних посадах. Олександр Гашпар досліджував цей тендер та збирав відомості про його переможця. Він припускає, функція компанії «Іннолапс» зводиться до посередництва. Тому що вони не виконують ніяких робіт, просто наймають субпідрядників. Там, наприклад, «Міськсвітло» буде займатися встановленням освітлення і дорожньої розмітки. ТОВ «Інгрес» буде займатися електрикою, там, відеоспостереженням, громозахистом. Відповідно до локальних кошторисів, наданих підрядником, меморіальний пам'ятник голуби оцінений у понад 2 мільйони гривень. Поминальна тумба – 190 тисяч гривень. Розрахована і вартість послуг з озеленення. Кущі Барбариса Тунберга, котрих планується висадити 500 штук, заявлена ціна по 1700 гривень. Такої ціни на ринку, ну. В нас наразі є від 120 гривень до 420. Ціна залежить від віку рослини, розміру рослини та сорту рослини. Ландшафтна дизайнерка Дар'я Рудник-Сластьонкіна розповідає про вартість Барбарису Тунберга у їхньому садовому центрі в Чернігові. Втім, з її слів, ціна на рослини може бути більшою. Барбарис може коштувати 600 і 800 гривень, і 1500, в залежності, знов-таки, від віку і від розміру, і від сорту самої рослини. Субпідрядник, який має займатися озелененням на кладовищі, фірма «Відбут-Т», створена за 3 дні до проведення тендеру. Підприємство зареєстроване тут, на території промзони на околиці Чернігова. Ми намагалися отримати їхній коментар за наявним номером телефону. Людина, яка представилась головним інженером, відмовилась від коментарів. Так само ми не отримали коментар від представників компанії «Іннолапс». За номером, вказаним в реєстрах, ніхто не відповідає. Самі ж роботи зі зведення меморіалу, зі слів Ярослава Куца, почнуться, як тільки підпишуть договір із підрядником. Є проєкт, проєктна вартість 40 мільйонів, але в цьому році однозначно ці кошти не будуть використані, буде використано набагато менше. Менше половини однозначно. Однозначно. Тобто все залежить від того, основна вартість – це сам меморіал і надгробні плити, тому що, якщо не помиляюсь, чи 60, чи 80 тисяч.
Мене звуть Світлана Жимолоснова. Я з 13-го року займаюся волонтерством. Я розумію, що хочеться вам влаштувати, вам треба показати, що ось це у нас такий є меморіал. Але кому він сьогодні потрібен? Суперечки довкола необхідності облаштування меморіалу в Ялівщині були на останній сесії міськради. На неї прийшли як родичі бійців, похованих на кладовищі в Яцево, так і в Ялівщині. Перші намагалися переконати міськраду, по-перше, зайнятися облаштуванням кладовища у Яцево, яке постраждало торік під час бойових дій, а по-друге, виділити гроші, спрямовані на Ялівщину, на підтримку Збройних сил. Чи підніме він тих хлопців, які там загинули? Чи буде легше від цього батькам, які прийдуть і будуть дивитися і розуміючи, що хтось загинув, бо ці гроші не пішли нашим хлопцям? На кладовище в Ялівщині більшість, хто поховані, це мої побратими. 8 людей з мого отряду, з них двоє рідних кумовій. Навести лад на цьому кладовищі потрібно для родичів в першу чергу, для будущих поколінь. Це те місце, де кожен зможе прийти, вшанувати і побути там на самоті. Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако сказав, що вони намагатимуться підтримувати в ідеальному стані як міське кладовище Яцево, так і поховання в Ялівщині. На останнє, з міського бюджету на цей рік виділили 20 мільйонів гривень. Ми прийняли не робити на цій території зараз, в цьому році, нічого, крім порядкування території земляних робіт, скажімо так, і доріжок між похованнями, що треба робити обов'язково, тому що воно тече, вибачаюся. Коли дощі особливо йдуть, і на початку весни. І друге, це зробити могили безпосередньо, ці 88 поховань, для того, щоб виконати своє зобов'язання, щоб батьки не починали встановлювати, батьки рідні, пам'ятники там на цих похованнях. Андрій Тіток, Микола Іванчик, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.